8 на годиннику і це час новин на ЮА Житомир. Студії працює Юлія Головня. Нові умови оплати праці для медичних працівників житомирських лікарень запроваджують із 1 квітня цього року. Лікарі та інший медперсонал отримуватимуть мінімалку. Решту доплат їм нараховуватимуть за рахунок премій та від кількості пацієнтів, яким вони надали медичні послуги. Заступниця Житомирського міського голови Марія Місюрова пояснила, нововведення в оплаті праці, а саме принцип фінансування медичних закладів, змінюється у зв'язку із реформуванням системи охорони здоров'я. Детальніше в сюжеті Леоніда Харшана. Працівники лікарні, нашої лікарні, всі попереджені про можливі зміни істотних умов праці, які будуть з 1 квітня. У нас змінюється система фінансування медичних закладів. Ми переходимо на контрактну форму, і фінансування буде здійснюватися державою в особі Національної служби здоров'я України. І система буде працювати так, що лікар буде отримувати стільки послуг він надасть. Мінімальна заробітна плата буде. Все інше. Якщо буде можливість в лікарні, відповідно, керівництво може виплачувати стимулюючі виплати. Тобто, навіть в разі на етапі перегляду нового колективного договору, встановлення нових умов праці, ми можемо проводити стимулювання у вигляді премій, надбавок і так далі. Василь Шутенко працює у реанімаційному відділенні другої лікарні. Він каже, що дохід лікаря не обмежиться лише мінімальною заробітною платою. Я думаю, що все ж таки постановим Кабінету міністрів багато що прописано. Да, за стаж доплата йде. Обов'язково у 2012 році вийшла постанова, що матеріальна допомога на оздоровлення. Це прописано законодавство, і треба все змінювати буде радикально. Поки таких радикальних змін немає, не можна говорити однозначно, що буде мінімальна зарплата лишень. 1 квітня взагалі змінюється фінансування, не буде медичної субвенції і вже напряму кошти будуть поступати саме на рахунок підприємств лікарень. Скільки буде пацієнтів, скільки буде надано послуг, тим самим буде збільшено дохід підприємства. І тим самим керівник вже згідно колективного договору зможе буде виплачувати і заробітну плату, основний оклад, тобто і преміювання. Згідно бюджетного кодексу, 100% відшкодування за комунальні послуги, а я хочу сказати, що це велика сума досить, за рахунок коштів міського бюджету. Далі, що стосується виплат заробітної плати, в квітні, на початку квітня, коли ми отримаємо вже, і наші лікарні отримують кошти від Національної служби здоров'я України, вони зможуть подивитися, яка це сума в першу чергу, потім як будуть надаватися послуги, потім зможуть виплатити і преміальні. За минулу добу в Житомирі народилися 18 дітей, з них 8 хлопчиків та 10 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 2 хлопчиків та 5 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилися 6 хлопчиків та 5 дівчаток. Далі про погоду. Зранку в Житомирі та області хмарно. Температура повітря від 3 до 8 градусів вище нуля. Зараз у Житомирі 5 градусів тепла. З вами була Юлія Головня. Побачимось о 8:30.